Християнську етику і надалі викладатимуть у загальноосвітніх навчальних закладах Тернополя. Таке рішення прийняв виконавчий комітет Тернопільської міської ради. Однак школярі мають право не відвідувати цей предмет, адже він факультативний. Враховуючи думку переважної більшості тернополян, виконком прийняв рішення відхилити петицію про відміну вивчення християнської етики у школах. Враховуючи численні звернення тернополян, враховуючи думку більшості громади, прийнято рішення про те, що відмовити в задоволенні електронної петиції про відокремлення освіти від релігії і підтвердити необхідність вивчення у загальноосвітніх навчальних закладах міста Тернополя предмету основи християнської етики. В доповнення до своїх слів я хочу показати листи, які ми отримали за дуже короткий період часу. Тут в цій папці зібрано більше 2600 листів по місту Тернополю. Це тільки частина роботи, тобто ця кількість листів буде постійно збільшуватись на підтримку. Крім того, пішли листи, я маю тільки один, наприклад, від окремих церково-релігійних громад, які просять зберегти ці предмети, їх не відміняти. Ну і хочу ще раз наголосити, що ці предмети завжди були в Тернополі, починаючи з часів початку незалежності. Ніколи ці предмети не були, цей предмет не був обов'язковим, тобто той, хто з певних релігійних чи інших переконань не хотів його вивчати, він мав право ці предмети не відвідувати. Позицію «за» дисципліну підтримують і в області. Щонайменше із 10 райцентрів Тернопільщини батьки надіслали заяви із десятками тисяч підписів у підтримку викладання християнської етики у школах. Десь у нас, звичайно, це питання піднялося по області, і на сьогоднішній час ми маємо в управлінні освіти з 10 районних центрів підписи батьків за християнську етику. І хочу, щоб цей предмет, власне, і був у закладах, навчальних закладах, і діти вивчали його. Сьогодні християнську етику вивчають у всіх середньоосвітніх закладах Тернопільщини, каже начальник департаменту освіти. І жодних звернень чи зауважень до місцевих управлінь освіти ніколи не надходило. У мене немає такої інформації, щоб зверталися батьки з певними зауваженнями чи претензіями, що неналежно ведеться урок, чи десь педагогічні працівники заставляють дітей ходити на християнську етику. Такого немає, і я впевнена, що і звернень таких батьків у районних центрах більш за все не буде.